Ось так здійснюються бойові вильоти на позиції противника за допомогою безпілотників. В даному випадку дрон знищив умовну позицію ворога. Військові ж скоригували вогонь і зачистили ворожу піхотну групу. Навчальний виліт здійснили військові Сумщини ударним квадрокоптером «Малюк». Прилад може піднімати у повітря до 6 боєприпасів загальною масою 30 кілограмів. Коли ми збрасимо 6 мін, є змога коригувати вогонь по вітру. Тобто там першу збросили, попадання не попадання і скоригувались. А ця модель DJI Matrix 300 – одна з найдорожчих, що є на озброєнні військових Сумщини, розповідає чоловік. Розвідувальний дрон у повітрі тримається майже годину. Серед недоліків – висока вартість. Один такий прилад коштує 30 тисяч доларів, говорить військовий. Також батареї коштують по 800 доларів. Для виконання роботи протягом дня потрібно ще 4 комплекти батареї, ну, тобто це 8 батарей там, по 800 доларів. Найчастіше використовуються більш бюджетні моделі. Це наш маленький друг. Даний дрон є найпростішим в керуванні. Його використовують для навчання, а також його використовують штурмові групи при боях в місті. Такі дрони можуть бути як розвідувальними, так і ударними. Радіус ураження залежить від потужності вибухового пристрою, що чіпляється на квадрокоптер. Цей боєприпас може нанести суцільне ураження від 15 до 25 метрів. На озброєнні у військових і компактні вибухові пристрої. Їх може підняти і невеликий за розміром безпілотник. Коли дрон вже знаходить на мішень, тут подається команда спуску, сработує механізм і падає комплект. Щоб навчитися керувати бойовим дроном, треба щонайменше 2 тижні, говорить військовослужбовець. Додає, шліфувати вміння доведеться постійно. Оператор дрону – це людина, яка завжди лізе вперед, щоб заглянути подалі до ворога. Це людина, яка на одному місці працює годину, дві, півдня. На ризик – це потрапити під артобстріл ворога. Дрони рятують життя, додає військовослужбовець. Та все одно це витратний матеріал і на позиціях їх завжди не вистачає. Близько 15% втрачається під час там, виконання бойових завдань. Все залежить від щільності реп противника. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.